Привіт, привіт, хлопчики та дівчатка. Привіт усім. Сьогодні ми поговоримо про такий інгредієнт, а точніше матеріал, як папір. Здавалося б, звичайний матеріал, котрий ми використовуємо чи не щодня. Білосніжний листочок паперу, на якому можна малювати, фарбувати, ну і, власне, робити з нього різноманітні аплікації. Лізо, а що тобі відомо, для чого ще можна використовувати папір, окрім того, щоб щось писати чи малювати? На праці ми робимо всілякі оригамі та вирізаємо з нього. Насправді з паперу ще роблять дуже багато різноманітних речей. Наприклад, шпалери, серветки, паперові стаканчики і навіть гроші. Як ти вважаєш, чи взагалі популярний папір, чи, можливо, його не слід так часто використовувати? Папір дуже популярний, але якщо ми його дуже часто використовуємо, усі знають, напевно, що папір роблять з дерева і вироблюють дерева. І що для виробництва, для виготовлення хоча б однієї книжки варто спиляти дуже-дуже багато дерев. Так. Ще знаю, що папір дуже добре горить, і будь-яка річ з паперу, вона легко займається та, власне, і швидко згорає. Якщо піджигати, підпалити папер, то, напевно, якщо ви це зробите біля вікна з занавісками, або як це говорять? Або в кімнаті десь в якомусь приміщенні, так, то може все загорітися. Так, от, власне, зараз ми подивимось такий цікавий фокус. До речі, чи відомі тобі якісь фокуси з папером? Про зникнення паперу якось беруть руки та кладуть папер та якось з длинним рукавом і раз, і нема. От іще один приклад того, де можна використовувати папір. Ну, а просто зараз ми подивимось дуже цікавий досвід, коли підпалюють папір. І дивимося зараз. Добрий день, добрий день, добрий день, маленькі науковці. І з вами знову я, професор Протон, і зараз ми будемо дещо з вами робити, а допомагати мені сьогодні буде моя маленька асистентка Уляна Костянтинівна. Уляна Костянтинівна, можемо починати? Так. Так, скажіть, а що буде, якщо підпалити папір? То буде... Ну, з ним що станеться? Він згорить. Згорить, все вірно. Але, от дивіться, у мене є ось така банкнота, 50 гривень, написано, Національний банк України, як ви вважаєте. Справжня чи ні? Справжня. Ну, подивіться. Можна потримати. Беріть в ручки. Як ви вважаєте, якщо я її зараз підпалю, що з нею станеться? Вона згорить. Згорить. Але є такий один фокус, який я зараз вам покажу, що зробити треба для того, щоб її підпалити і вона не згоріла. Зробимо? Так. Дуже добре. Отже, нам знадобиться C2H5OH. Що це таке? Як ви вважаєте? Це спрей. Спирт, етиловий спирт. Ось, беріть етиловий спирт. Нам потрібно буде отсюди в блюдце налити два отаких от копачка. Давайте спробуємо. У рівних пропорціях наливаємо спочатку спирт. Давайте. І один наливайте сюди. І тепер другий. Це нам потрібно, щоб купюра добре горіла. Добре, тепер не закриваємо. Тепер нам знадобиться туди додати трошки H2O. Що таке H2O? Це вода. Вода, вірно. Вода у нас ось тут у скляночці. Теж два ковпачки сюди наливайте. І один, два. Дуже добре. Вода нам потрібна для того, щоб вона... купюра стала мокрою і щоб вона під час того, як горить спирт, щоб вона не згорала сама. Ну і тепер я трошки додам туди натрій хлорид. Це звичайна сіль, яка є у нас на кухні. Вона нам потрібна для того, щоб полум'я було яскраве, красиве і червоне. Зараз трошки розмішаємо. Ось так от можна пальчиком, можна якось ложечкою. Тепер беріть банкноту, кладіть сюди в блюдце, так. Нам потрібно, щоб вона добре-добре отак просякла водою. Трошки полежить. І тепер у нас є ось такий пінцет. Зараз ми їм візьмемо купюру.
І спробуємо. Ну, от як ви думаєте, якщо я її зараз підпалю, що станеться? Вона не згорить. Не згорить, точно. Тому що ми наукові знання сюди підключили. І я беру запальничку, підпалюємо. Оп. І ви бачите, купюра горить. І тепер розвертаємо її і подивимось. Як, ціла? Так. Спробуємо ще раз. Так. І ще раз. Кладемо її у блюдце. Тепер беремо пінцетом. Хочете потримати? Тримайте. Ось так. Раз. І я підпалюю. Оп! І у нас справжнє полум'я. Загасили його. І подивимось, і з нею все добре. Так? Сподобався вам експеримент? Так. Дуже добре. Ну, а нам вже час із вами прощатися. До побачення. До побачення. До побачення. У всьому світі щороку виготовляється понад 350 мільйонів паперу. А от чи задумувались ви, власне, як його виготовляють, та яка ж історія виготовлення цього цікавого матеріалу? Чи відомо тобі це, Ліза? Я знаю, що папір винайшов цей лунь дуже-дуже давно. Цей папір був зроблений з шовку, який підрібнили та зробили з нього кашу. Та також вона осіла на дно і получився тонкий слой папіру. А чи відомо тобі, як сьогодні виготовляють папір? Ми знаємо, що для паперу вирубують дерева, так? Як з цих брусочків, з дерев'яних брусочків, виходить отака от білосніжні такі аркуші паперу? Це ж треба якось його відбілювати, його перемішувати. І взагалі, як з дерева можна зробити листочок паперу? Я дивилася фіксиків. І там розповідали, що беруть дерева, вирубують їх, передрібнюють, додають усіляку хімію, додають окислювач, але це не точно. І потім це все змішують з клеєм, і виходить папір. І під пресом виходить такі білі-білі смужки, які називають папір. Докладніше, як виготовляють папір, подивимося просто зараз. Для того, щоб виготовити кілька аркушів паперу, потрібно зрубати дуже багато дерев. Щоб створити одну тонну паперу, знадобиться вдвічі більше деревини. Але як дерево перетворюється на аркуші? Процес цей дуже складний та водночас цікавий. Спочатку зрубані дерева розпилюють на невеличкі брусочки. Потім їх кладуть до спеціального барабану, у якому кора відокремлюється. Потім оголену деревину подрібнюють на маленькі друзки. Потім суміш ретельно промивають та обробляють хімічними речовинами. Все це відбувається у велетенському циліндрі впродовж кількох годин. Температура всередині 150 градусів за Цельсієм. Звідти виходять чорні хімічні рештки, котрі використовують під час обробки. Інша суха частина, що лишилась після друзок, це і є наш майбутній папір. Але спершу його слід відбілити. Для цього суміш знову обробляють хімічними речовинами. Залізними лезами відбілену масу розбивають та засипають у наступний контейнер. І лише після того пропускають під важким пресом. Так виходять паперові смужки. Папір скручують у велетенські рулони, аби зручно було його розрізати та зберігати. Вага одного рулону може досягати 35 тонн, а довжина – 60 кілометрів. За допомогою механізмів ці велетенські шматки паперу розрізають на менші, необхідного нам розміру. Дуже давно, ще до появи паперових грошей, наші предки розраховувалися монетами. Були за вагою ці монети дуже нелегкі і іноді навіть досягали і до кількох кілограмів. Знаю такий дуже цікавий факт, що дуже давно була випущена така монета вагою в 3 кілограми. От уявляєте, друзі, як можна з такою монетою піти до магазину? Напевно, треба брати з собою окрему сумку до таких монет. Ну, але згодом уже з'явилися і паперові гроші. Власне, що ти знаєш про гроші? Я знаю, що ніяк не могли вирішити, як назвати нашу валюту. І думали назвати навіть український долар, думали назвати куна, а також рубль.
але проголосували за гривню, і тепер у нас є гривня. Так, а які ти ще знаєш валюти в інших країнах? Долари, євро, знаю. І про українську гривню. Так. До речі, чи знаєш ти взагалі, зможеш зараз згадати, хто зображений на всіх купюрах українських? Я знаю те, що на 200 гривень зображена Леся Українка. Так? Так, так. А також 200 гривень – це найпопулярніша валюта в Україні? Или як це? Так, так, найпопулярніша банкнота. Банкнота. Так, дуже добре. А історію гривні ти взагалі знаєш, звідки вона походить і як її створили цю гривню? Якщо ти сказала, що її назвали гривнею, так? А як взагалі зародилася ця валюта в Україні? Я знаю те, що 2 сентября, що? Вересня. Вересня. 2 вересня нашій українській валюті виповнилося 20 років. І все, напевно, про історію. Ну, тож, якщо ти хочеш дізнатися трішки більше про історію гривні, і ви, малята, теж, дивимося зараз історію гривні. Гривнею за прадавніх часів називали прикрасу золота або срібла у вигляді обруча, який носили на шиї, тобто на загривку. Перша гривня – це немонетний платіжний засіб Русі. Так звана київська гривня важила 140-160 грамів, а чернігівська – до 200 грам. Свою національну валюту Україна ввела в обіг 2 вересня 1996 року. Дизайн гривень розробили українські художники Василь Лопата та Борис Максимов. На гривневих банкнотах зображені обличчя відомих кожному українцю людей. Ану, дітлахи, згадайте усіх персоналів, зображених на кожній українській купюрі. Такі от цікавинки є і у наших національних грошей. Як бачимо, папір дійсно таки дуже популярний. Лізо, як ти гадаєш, чи змогли б ми прожити без паперу і чому? Мені здається, що ні, тому що люди не змогли б щось занотовувати, також в нас не було грошей, і ми б жили як у стародавніх часах. Ну і писали б, напевно, на скелях, так? Тож, виробництво паперу сьогодні дуже актуальне, і це є однією із найпоширеніших матеріалів у всьому світу. Тож, друзі, на цьому ми з вами прощаємося. Далі дивіться мультфільм. Бувайте! До побачення!